Я зараз вам покажу таку красу. Дивіться, це мої квіточки. Нарцисики. Дивіться, яка серединка, це найраніші. А отам далі будуть іще цвісти. У нас різні-різні сорти. Прийшла до мене подруга Віка і така, боже, які в тебе квітки гарні. Я спитала дозволу у батька і нарвала Віки букет. Вона той букет принесла мамі своїй. А там у мене ж, дивіться, бачите, які сорти? Такі рідкісні. Оце він такий, а серединка така махрова. А далі в мене уже білі такі махрові гарні розцвітають. Бачите, повні. І Віка сказала, копай. Ну куди ж їх, бідненьких, оце копати? Ми їх садили разом з батьком. Батько тільки оце потепліло, підсапав і гарненько підгорнув ці квіточки, щоб вони росли. Він дуже любить нарциси. Мій батько так любить нарциси, це для нього. А Віка каже, копай, це ж для моєї мами. Це квіточки для мого батька. Він отак іде туди на город, а отут усе цвіте. І батько каже, Оксана, не викопуй квітки, краще візьми докупи. Я візьму собі та докуплю, а тут усе не вистачає, то я досажу.